Міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика вважають одним з найпрестижніших. Головний організатор змагань Ліга українських меценатів робить все можливе, аби українська мова відроджувалася та розвивалася. Цього року Тернопільщину гідно представили на конкурсі. В результаті двоє переможців на всеукраїнському етапі. Третьокласник Андрій Марцун з 3-ї школи Тернополя та 10-класниця Оксана Когут з Тернопільської української гімназії. Вже втретє беру участь у цьому конкурсі. Підготовка для мене не була досить складною, оскільки я люблю писати твори, висловлювати свої думки на папері. Але щодо граматичних завдань та деяких таких скрутних моментів української мови, то, звичайно, я радилася з своїм вчителем. Дещо, можливо, було незрозуміло для мене, але я намагалася перебороти всі труднощі, які траплялись на моєму шляху. Оксанка Когут отримала президентську стипендію, проте нагорода для неї не головне. Дівчина пишається тим, що є українкою. Особисто для мене нагорода не головне. Я йшла на цей конкурс, аби довести те, що в своєму серці плекаю українську мову. Але все ж, звичайно, для мене це досвід, для мене це подальший поштовх для мого навчання, для подальшої, можливо, якоїсь роботи над собою. І, звичайно, це не дає якісь, можливо, бонуси при вступі, тому що це лише 10 клас. Але все ж, для мене це нагорода, для мене це, можливо, дійсно досвід. Вже другий рік поспіль змагання відбувається без державної підтримки. Попри це, інтерес до конкурсу лише зростає. За останні роки кількість учасників сягала 5 мільйонів людей з понад 20 країн світу. Звичайно, хотілося, щоб нагороджували не громадські діячі, не якісь громадські організації. Все-таки більше піклувалася тим держава. На жаль, на рівні Міністерства освіти цей конкурс не визнається як конкурс державний, і діти не мають пільг переможці, які при вступі до вузу. Вчителі не мають від Міністерства освіти ні відмінника, скажімо, освіти значка, ні заслуженого вчителя. Ну, але Ліга українських меценатів, громадська організація роблять все для того, щоб популяризувати все-таки цей конкурс. І з кожним роком дітей все більше і більше. І причому дуже приємно було, що багато дуже східних і південних областей. Олександра Грабовська готувала Оксанку Когут до конкурсу. Для перемоги, каже жінка, головне – наполегливо працювати. Найбільше – це праця. Це праця, бо без неї ніяк. Але те, що мусить бути обов'язкове бажання, ну і мусять бути такі діти, які поєднують і талант, і бажання, і працю, тоді будуть високі результати. Олександру Грабовську нагородила рідна гімназія. Вчителю присвоїли премію імені Осипа Лева Павлишина. Переміг в конкурсі імені Петра Яцика на всеукраїнському етапі учень 3-го класу 3-ї спеціалізованої школи Андрій Марцун. Він також отримав президентську премію. Підготувала хлопчика вчитель початкових класів 3-ї школи Ліана Парашчак.